індивідуального захисту, це бронежилет та каверова каска. Також ми завжди беремо це костюм сапера. Разом зі своєю командою піротехнік Євген збирається на черговий виклик. В одному із сіл Васильівського району ліквідовуватимуть рашистські снаряди, що залишились після обстрілу. Вже традиційно росіяни завдали удару по населеному пункту вночі. На Запоріжжі окупанти обстрілюють території смерчами, градами, ураганами, торнадо, застосовують заборонені фосфорні та касетні боєприпаси. Найнебезпечніше, на мою думку, це касетні боєприпаси. Тому що вони всі взведені, трогати їх руками забороняється. Ми їх загалом уніштажаємо на місці. Самого Євгена війна застала у рідному Мелітопольському районі. Звідти він евакуювався разом із колегами і зараз мріє якомога швидше повернутися додому. Євген працює піротехніком вже 8 років. У 2015 та 2017 роках розміновував території на Донеччині та Луганщині. Каже, попри усі труднощі та небезпеку, любить свою роботу за те, що може допомагати людям. Мені подобається, коли ти приїжджаєш на виклик, забираєш якісь боєприпаси і люди радіють. Кілька місяців тому допомога піротехніків знадобилася і пані Лідії. Ворожий снаряд прилетів прямо у будинок пенсіонерки. Я не бачила, коли він летів. Я тільки грохот чула здоровий. От, я вийшла на двір, подивилася, що в мене вікна цілі, вікна були цілі, а на кришу я й не глянула. Якщо виявили снаряд, рятувальники закликають у жодному разі не торкатись до нього. Не підходити, саме головне, максимально повідомити місцеві органи влади, поліцію, для того, щоб можна було оточити небезпечну зону і не допустити туди людей. І поки піротехніки розчищають території області від рашистських боєприпасів, Валентин стоїть на захисті радіаційної та хімічної безпеки. Каже, такий напрямок обрав, бо з дитинства цікавився хімією. Пройшов шлях від санінструктора-дезінфектора до начальника групи радіаційно-хімічного захисту. Якщо нас викликають на якусь подію, наше першочергове завдання – це провести хімічну або радіаційну розвідку, виявити саме джерело, ідентифікувати речовину, яка спричинила цей або інший інцидент, і прийняти рішення по ліквідації. За теперішніх умов команда Валентина на будь-який виклик виїжджає у спецкостюмах. Важить такий близько 2,5 кілограмів. Втім, безпека особового складу – найголовніша. А ще у цій пересувній лабораторії рятувальники мають усе необхідне, щоб постійно стежити за рівнем радіації. З лютого місяця ще не було жодного разу зафіксовано високий рівень радіації, і викидів в атмосферу також не було виявлено. Свої навички на випадок аварії на АЕС надзвичайники постійно відточують на навчаннях. Разом із правоохоронцями та медиками відпрацьовують евакуацію людей, санобробку та надання першої допомоги постраждалим. Надзвичайники кажуть, такі заняття допомагають відточити кожен рух і в разі необхідності діяти оперативно та максимально злагоджено. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».